на сьогоднішній день є близько 22 будиночків. Є виробники, є ковбасний цех, є випічка, пекарський цех, є представлені трошки майстри, вишиванки, кошики, тобто така тематична, і є зона фудкорту. В цьому році поставлено багато камер відеоспостереження, які саме охоплюють всю цю локацію, і сподіваємось, що вони вже кращої якості, тобто, що при наближенні можна розпізнати осіб, які себе негарно поводять. І плюс на ярмарку буде охорона.